Путіна в Росії хороших новин дедалі стає менше, бо з'являється інформація, що він наказав Шойгу, Путіна тут маю на увазі, до початку жовтня зупинити контрнаступ Збройних сил України, фактично на повернення ініціативи армії Російської Федерації та загальне поліпшення для росіян ситуації на фронті. Кремлівський диктатор поставив дедлайн місяць. Про це йдеться у новому звіті Американського інституту вивчення війни. Експерти, посилаючись на джерело у Кремлі, стверджують, що безперервними контрактами російські загарбники сподіваються довести український контрнаступ до кульмінації. Чи коштуватиме це все їм великих втрат, російське командування не зважає. Крім того, у звіті додають, що ворог каже про свої оборонні операції, як про велику перемогу на полі бою. Постійні російські контракти теж нібито здобутки на тлі загальної відсутності успіхів на інших ділянках фронту. Аналітики припускають, що ці зусилля, ймовірно, мають на меті підірвати підтримку та довіру до українських військ в Україні та на Заході. Отже, росіяни намагаються контратакувати дійсно багато. І от тут до вас ми звертаємося по критерії, так би мовити. От якщо таку модель змальовує Інститут дослідження війни, що Путін поставив завдання Шойгу, то за чим зрозуміти, чи завдання виконане чи ні? От поточний момент. Це Шойгу вдалося, чи вдається якось стримувати український наступ? Чи насправді наступ розвивається і Україна досягає результату, а російська армія ні? Як от крізь призму цієї інформації, цього висновку Інституту дослідження війни подивитися на ситуацію на фронті? Якщо чесно, я читав цю інформацію від Інституту дослідження війни, але мені абсолютно не зрозуміла така постановка задачі, яка озвучена в цьому матеріалі, що означає зупинити контрнаступ. Активна фаза війни триває, ніхто її не зупиняє. Наступальні дії українських збройних сил продовжуються. Кожного дня надходять інформація про нові звільнені території. Так, вони невеликі, іноді навіть просто, відверто, клаптики землі. Але це відбувається щодня. Після того, як Україна отримала додаткове озброєння, у мене є стійке відчуття, що шанси на покращення темпів просування збройних сил, вони, хоча б трошки, але збільшаться. Не треба забувати, що не так давно, дня три тому приблизно, так, генерал Тарнавський доповів, що українські збройні сили на Запорізькому напрямку прорвали не тільки першу, а вже й другу лінію оборони росіян. Тому, з моєї точки зору, перспективи перед збройними силами доволі непогані. Чи вдасться їх реалізувати, це справа інша. Для цього є фахові наші військові. Але разом з тим треба завжди розуміти, що коли ставляться такі задачі, як Путін поставив перед Шойгу, зупинити контрнаступ. Доволі часто виникає ситуація, коли начебто лінія фронту, бодай в якійсь мірі, вважається зафіксованою, і раптом якась зі сторін, сконцентрувавши певну кількість озброєння, наносить масовану артилерійську підготовчу роботу, здійснює протягом там 2-3-5 діб, фактично повністю знищуючи як особовий склад противника, так і укріплений район. І знову починається активна фаза просування. І тут я просто реально не можу зрозуміти, як можна ставити задачі військовому керівництву в такому формулюванні. За місяць... Пане Георгію, 1 жовтня у Росії призов на строкову службу. Можливо, із цим пов'язують ось в Інституті вивчення війни аналітики ось такий указ Путіна Шойгу? А тут ситуація доволі цікава виникає. Справа в тому, що, мабуть, ви звернули увагу, Путін за останні приблизно 2 тижні тричі звітував на різних інформаційних площадках про черги з бажаючих підписати і укласти контракти зі Збройними силами Росії. І навіть тричі називав цифри, з кожним виступом ці цифри все збільшували. Спочатку це було 240 тисяч, потім 270 тисяч, потім 300 тисяч. Але з'ясувалося, що дійсно приблизно 270 тисяч
чоловіків підписали контракти з Міністерством оборони, але це не додатковий ресурс. Це з тих 300 тисяч, які були мобілізовані, 270 вирішили укласти контракт. І, відповідно, те, що російська армія для того, щоб стримувати натиск наших визволителів, вона потребує додаткових людських ресурсів, зараз неприховано розповідають навіть на різного роду там турбо-зет-каналах. А звідки взяти цей резерв? Тому побоюються дійсно, що керівництво Росії може вдатись або до другого етапу мобілізації, яка так і не була припинена, указу відповідно про припинення мобілізації від Путіна ніхто й не дочекався. Його немає. Вона як була тоді оголошена минулого року, так вона і реально діє. Отже, збільшити рівень активності в цьому напрямку – це справа там 2-3 днів, не більше. Пане Георгію, але от я зустрічав такий коментар, що військкомати не можуть пропустити у Росії одночасно і мобілізованих, і тих, хто на строкову службу призивається. А строковики, ну це юні хлопці, і вони, мовляв, не повинні бути на передовій. Росіяни і їх теж відправляють. Але все ж таки це ті, хто найімовірніше будуть десь навчатися, мають і перебувати всередині Російської Федерації. І тому, мовляв, от перше число – це такий момент, коли може пригальмувати, почати пробуксовувати ось ця от російська мобілізація. Чи це так? Цілком можу це припустити. Не варто забувати, що за весь цей період, починаючи з моменту повномасштабного вторгнення на території Росії, випадково спалахнули вже більше 280 військоматів. І... ну, звісно, річ, навіть просто невдалі спроби підпалити, вони все одно роблять якусь певну шкоду і уповільнюють роботу особового складу цих самих військоматів. Є випадки, коли вщент згоріли приміщення разом з оргтехнікою, разом з базами даних, які ще й досі зберігаються в паперовому вигляді. Такі теж випадки в Росії є. Тому в... ну, я можу пропустити, що паралельно проводити два процеси, це мається на увазі призов строковиків і додаткові більш активні заходи щодо мобілізації, можливо, можу це пропустити, що ресурсів фізичних або там якихось комп'ютерної техніки для цього абсолютно може не вистачити транспорту, адже призовників, які прибувають до призовного пункту, до військомату, вони ж там ну не живуть місяцями. Їх треба кудись переміщати, в якісь табори. Для цього треба транспорт. А знов таки зараз в Росії величезна проблема з пальним, в тому числі і в лавах Збройних сил Російської Федерації. Тому ну так, не все далеко, не все так райдужно, як це своїм громадянам преподносить Путін. Абсолютно не так.